зробити такий собі пам'ятник Савку для того, щоб показати, і в першу чергу мета цієї акції – це донести до дніпрян смисл взагалі радянської системи. Що це було? Тобто це система, яка в першу чергу знищувала людей, знищувала мільйони людей, знищила мільйони життів за рахунок репресій, які були закатовані або просто були заарештовані в таборах. Добрий день, мене звати Владислав Нелічук, я голова громадської організації «Спільнота активної молоді» і координатор громадського руху «Громадська підтримка Січеславська ТАК». Розкажіть. Сьогодні чи саме тут і що саме? Власне, сьогодні, 19 травня, це день жертв, які загинули під час репресій, політичних репресій. І, власне, символічно, що саме сьогодні ми вирішили зробити акцію в рамках цієї всеукраїнської акції «Стоп Совок», який відбувається і в Києві, і в Житомирі, і в Дніпрі, мета якої, і в Харкові так само, і мета якої це донести до територіальної громади, в принципі, до громадян, до українців, що не можна дати повернути комуністичні назви.